Сотні спортсменів з усієї України взяли участь в чемпіонаті Держприкордонслужби. Учасники змагань демонстрували свої вміння в класичному єдиноборстві. Показовими були прийоми боротьби зі зброєю та без неї. Воєнослужащі і спортсмени, які виступали на тих соревнованиях, доволі-таки високого рівня підготовки, тобто продемонстрували як бросову техніку, так і ударну техніку. Дуже багато було бойових удушаючих прийомів, що підкреслює їхнє володіння і борцовою технікою, і особливо партер. Перше місце у командному заліку вибороли прикордонники Хмельницької академії. До прикладу, цьогорічний володар першого місця у своїй ваговій категорії Євгеній Хотінь високу нагороду завойовує вже другий рік поспіль. Проте такий результат, каже, це плоди виснажливої роботи. Підготовка в нас була протягом 3 тижнів. Ми готувалися до цього чемпіонату з минулого року, але в нас були збори 3 тижні. Ми на зборах відпрацьовували техніку свою, напрацьовували різні комбінації. Успіх хмельницьких прикордонників неабияк сприятиме подальшій службі, адже при затриманні порушників важлива хороша фізична підготовка. Створена збірна команда академії з рукопашного бою. Тренування проходять щоденно в робочі дні. Безпосередньо до цих змагань ми готувалися, ми провели перші з академії з рукопашного бою, визначили кращих спортсменів, з них сформували склад збірної команди академії. І безпосередньо до цих змагань у нас проводився навчально-тренувальний збір тривалістю 21 день. Хороша техніка та гарні результати на змаганнях для прикордонників беруться до уваги атестаційною комісією при розподілі на посади. Тетяна Москальчук, Володимир Якимцов. Новини телеканал ТВ7+.